Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі понеділок, 23 вересня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими подіями розпочинається робочий тиждень на Закарпатті. Мукачівський напівмарафон. Підтримка захисників через призму спорту. День без авто. Благодійна ініціатива. Президент Володимир Зеленський отримав нагороду Американської академії досягнень «The Golden Plate Awards». Про це він повідомив у Телеграм. Упродовж 10 років неї відзначають за внесок у розвиток людства, за винахідливість, яка може бути реалізована лише в умовах свободи. Сьогоднішній світ не дозволяє нам програти жодної битви, коли на одному боці свобода, а на іншому – усе те, чого ми ніколи не побажали б своїм дітям. Нам усім потрібна перемога, і ми всі знаємо, чому, зазначив президент. У Мукачеві відбувся благодійний півмарафон. Учасники бігли дистанції 21,5, 10 та 1 кілометри та естафети. Захід об'єднав учасників з різних міст України та навіть із-за кордону. Це люди різного віку, професій та фізичної підготовки. Захід не оминули увагою і наші журналісти. Майже 500 учасників з різних куточків України зібрав Мукачівський півмарафон. Це люди різного віку, професій та фізичної підготовки. Беруть участь всі охочі на півмарафон благодійний. Збирали і збираємо кошти для наших захисників, для закупівлі дронів, їхньої атрибутики, джипів і всього, що їм найпотрібно для того, щоб ми перемогли у цій війні над ворогом. Дистанції 21, класичний півмарафон, 21,197, десятка і благодійний кілометр буде, дитячий забіг на 100 та 400 метрів і командна естафета. Учасники долали дистанції 21,5 кілометри, 10,5 кілометра, 1 кілометр та естафети. Спортивна подія зібрала не тільки професійних атлетів, а й аматорів, які бігли заради нових вражень та благодійної мети. Потрібно різними способами збирати гроші. Нема великих, малих донатів, треба допомагати. 80 дронів буде передано та 2 джипа буде передано військовослужбовця 3-ї штурмової бригади. Круто, що всі ходять раді. Ну, це саме головне, що всі долучаються і підтримують. До благодійного забігу долучилося і керівництво краю. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький і заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо. Посадовці подолали 21,5 кілометри та успішно фінішували. Мені сподобалось, тому що це ми робимо для того, щоб зібрати чим більше дронів, автомобілів, технічну допомогу нашим героям, нашим захисникам. Тому мені сподобалось, незалежно від того, наскільки це було важко. Кожен наш крок нас наближає до перемоги. Це не найкращий мій час, хочу сказати. Мені не вдалося покращити свій власний рекорд, який був весною цього року. Ну, напевно, не зовсім правильно підійшов до форми. Специфіка кожної дистанції має свої особливості. Але, скажімо так, досить близько до лише 40 секунд не дотягнув до свого кращого результату. Переможець забігу у дистанції 21,5 кілометри Іван Стрибков радіє власним результатам. Каже, було непросто, але забіг подарував чимало позитивних емоцій. Чудова була організація, все було зрозуміло. Я собі зробив екскурсію по місту, коли біг, побачив. Коли я сюди їхав, я плекав надію на те, що можу перемогти, і слава Богу, сьогодні все вийшло. Першим дистанцію у 10,5 кілометри здолав Ростислав Матьковський. Хлопець вже 3 роки професійно займається спортом. Є призером чемпіонатів України з легкої атлетики. Підтримка Збройних Сил України. Не можна завадити учасникам збити свій темп або ж повернути не туди. У нас працює кратко швидкої допомоги, наші рятувальники. На всякий випадок є впевнений.
Учасникам вдалося зібрати майже 2,5 мільйони гривень та закупити дрони і автомобілі для військових. Також було організовано дитячі забіги на 100 та 400 метрів. Кожен, хто подолав дистанцію, отримав пам'ятну медаль та приємні подарунки від організаторів. Продовження теми від випуску понеділка 23 вересня говоримо про таке. Обмежено придатних чоловіків до 25 років заборонили мобілізувати, лише за письмовою згодою. Демобілізація вже мобілізованих не передбачена. Про це повідомив нардеп Гончаренко з посиланням на директиву командування сухопутних військ. Але публікувати сам текст документу не можна, оскільки він перебуває під грифом секретності. Крім того, чоловіки віком від 50 до 60 років можуть бути мобілізованими лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. А це означає, що до конкретного чоловіка видане таке розпорядження Генштабом. Тобто бусифікація чоловіків віком від 50 до 60 років забороняється, зазначає нардеп. Офіційна інформація від командування сухопутних військ чи Міністерства оборони щодо змін у порядку здійснення мобілізаційних заходів наразі відсутня. У новому законі про держбюджет на 2025 рік передбачено збільшення фонду оплати праці більшості державних органів, заявила нардепка Ніна Южаніна. Таким чином, згідно підвищення, працівники цих органів майже не відчують збільшення військового збору з 1,5% до 5%. Перед цим нардепка Янценко повідомила, що зарплати працівникам бюджетних сфер у наступному році не підвищуватимуть. За її словами, причина в тому, що 57% бюджету йде на оборону. А це велике навантаження на державу. За рейтингом онлайн-сервіс «Індекс» міжнародного дослідження, що оцінює 193 країни світу та розробляється ООН, Україна займає 5-те місце за рівнем розвитку цифрових державних послуг. Про це повідомляє міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Зазначається, що в 2018 році Україна була в цьому рейтингу на 102-му місці. Випереджають Україну, Корея, Данія, Естонія та Саудівська Аравія. За даними Федорова, на сьогодні порталом діє користуються майже 21 мільйон громадян. Також він додав, що українську дію хочуть інтегрувати інші країни світу. Федоров поставив команді завдання у 2026 році зайняти перше місце в рейтингу за розвитком цифрових державних послуг. Одне з найважливіших таїнств для юних парафіян – свято першого причастя. До цієї події готуються заздалегідь. Щоденно моляться, читають Біблію. У храмі Успіння Пресвятої Богородиці цей церковний обряд традиційно проводять раз на рік. На службі побували і мої колеги. Детальніше про це у сюжеті. Недільна служба у церкві Успіння Пресвятої Богородиці Мукачівського благочиння пройшла в особливій атмосфері. Адже цього дня духовні наставники залучили дітей до першої святої сповіді та урочистого причастя. Даринці 13 років. До події готувалася ретельно. Каже, сьогоднішній день дуже важливий в її духовному житті. Це дуже важливо для мене. Я вчила молитви, я вчила слова, я сповідалась, я молилась кожен вечір. Я готувалась доволі таки суворо. Таїнство дня важливе не тільки для дітей, але й для їх батьків. Пані Галина привела до причастя донечку Аліну і сина Василя. У мене приймали сьогодні причастя син і дочка. Це для нас дуже важливо. Я дуже хотіла, щоб це не прийняли участь в цьому. Це для нас святково. І ми дякуємо Богу, що є така можливість нас, щоб вони прийняли першу сповідь. Вони переживали, але, слава Богу, все добре. Першу сповідь та святе причастя прийняли 17 дітей різного віку. Очолили службу єпископ Ужгородський і Закарпатський Версонофій з настоятелем Свято-Успенського храму міста Мукачева пріореєм отцем Сергієм. Сьогодні мали теж прекрасне свято першого причастя наших найменших прихожан, які до цього готувалися. Наш настоятель, отець Сергій, який, власне, очолює відділ єпархії по співпраці з молоддю, вчив діточок молитви, різних євангельських проповідей, біблійних настанов. Відповідно, діточки мали певний термін, щоб приготуватися до цього величного дня, коли вони вперше споживуть тіло і кров нашого Спасителя. І сьогодні цей день настав, і я радий в тому, що, власне, через мене недостойного наше молоде покоління сьогодні отримало найсвятіші Господні дари. Сьогоднішня служба
служба особлива для нас, тому в тому плані, що ми сьогодні нашою громадою, нашими парафіянами організували, це вже не перший рік, ми таке організовуємо таке свято, як перша сповідь і урочисте причастя. Діточки готувалися до цього. Це вже діти такі, як третій, четвертий, п'ятий клас, тобто вже трошки дорослі, готувалися в тому плані, що вивчали молитви. Трошки ми розмовляли, і при кожній нашій розмові, коли я їх питав, ви вже дорослі, вони казали, так, ми дорослі. Якщо ви дорослі, значить ви маєте, як християни, переходити вже в інший такий етап свого християнського життя. Привітати і підтримати діток, що вступили в доросле духовне життя, прийшли й інші прихожани з паства храму Успіння Пресвятої Богородиці Православної Церкви України. У нашому храмі сьогодні дуже таке святкове, важливе відбувається дійство. Сьогодні наші дітки, прихожани наші, мають першу сповідь. Це дуже важливий такий важлива подія в їхньому житті. Вони дуже старанно готувалися з отцем Сергієм до цієї події. І зараз всі ми, їх батьки, рідні, всі прихожани цього храму прийшли разом помолитися за них. Кожна дитина на святі відчула себе частиною великої духовної сім'ї, об'єднавши спільноту церкви у великій радості. Близько 320 гривень доведеться сплатити з весни 2025 року при в'їзді до ЄС у рамках запуску системи ITS. Крім оплати збору, доведеться подати онлайн-заявку, вказати певні особисті дані, відповісти на питання Служби безпеки. Дозвіл на в'їзд, який отримає мандрівник, діятиме 3 роки або до завершення дії закордонного паспорта, якщо це станеться раніше. Пільговий період дії ITS триватиме близько 6 місяців. Є час адаптуватися. На час дії пільгового періоду деякі мандрівники будуть звільнені від сплати збору, а це діти віком до 18 років та люди, яким вже виповнилося 70. Триває зведення мосту через Тису, який з'єднає Україну та Румунію. Як розповів виконувач обов'язків голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький, уже є відчутні результати реалізації проєкту зведення мосту між двома країнами. Провели продуктивну зустріч з партнерами, оглянули будівельний майданчик. Румунська сторона зробила розчистку та встановила огородження території, змонтувала тимчасовий перехід. Він потрібний для транспортування матеріалів та техніки, зазначив Мирослав Білецький. У рамках Міжнародного тижня мобільності у Іршаві влаштували день без авто. Впродовж години центром міста громадяни пересувалися лише пішки або на альтернативному транспорті – самокаті чи велосипеді. Також вихованці мистецьких шкіл громади підготували танцювальні номери та майстер-класи. Більше про здоровий відпочинок у наступному сюжеті. Пані Лася з родиною зазвичай пересувається на автівці. Та сьогодні жінка на велосипеді. Закарпатка вирішила долучитися до благодійної ініціативи та з користю провести вихідні. Це хороший спосіб провести неділю, зблизитися з іншими людьми. Дітям весело, нам також. Моя сім'я, я з чоловіком і дітьми, ми завжди кожну неділю на велосипеді стараємося кататися при можливості. Спорт – це здоров'я, це життя, це довголіття. Як альтернативний спосіб пересування, пан Василь обрав електросамокат. Зізнається, цей двоколісний транспорт опанував досить швидко. Потрібно кататися на велосипедах у зв'язку з тим, що технології йдуть уперед, а в Україні небагато машин перейшли на електрику. І в зв'язку з тим машини дуже забруднюють навколишнє середовище, повітря, викидують шкідливі відходи. А транспорт, велосипед – то і підтримка фізичного здоров'я, і підтримка активного життя. На чому сьогодні їздиш? Електросамокат. Не треба вчитися, як на велосипеді, вліво-вправо рулі. Для популяризації велосипедного та іншого альтернативного транспорту покращення доступності міської інфраструктури для маломобільних людей у Іршаві провели благодійну акцію під назвою «Година для пішоходів». Європейський тиждень мобільності, який передбачає зауважити всіх до того, щоб привернути увагу до екології, до викидів в атмосферу,
до того, щоб сьогодні мати можливість десь розглядати альтернативні джерела енергії, такі як вітер, сонце, і відмовлятися від традиційних, таких як нафта сьогодні, бензин, дизель, і в атмосферу не викидувати ті чи інші вихлопні гази. Громада стала однією з чотирьох об'єднаних територіальних громад країни, що взяла участь у святкуванні Європейського тижня мобільності, метою якого є привернення уваги до проблем забруднення атмосферного повітря транспортними засобами та знизити рівень концентрації вихлопних газів у міському повітрі. Дуже багато цікавих івентів проводилося в Віршавській громаді впродовж цього Європейського тижня мобільності, і сьогодні був його фінальні заходи. Вони дозволили нам перекрити на одну годину центр нашого міста, і він став чистішим. У нас стало тихше, наші діти змогли сьогодні танцювати просто на вулиці Незалежності, а наші містяни, велосипедисти, пішоходи могли прогулятися центром міста, ну, як новим громадським простором. Також на головній площі розгорнули творчі локації, де юні іршавці зображали рідне місто. В мене зображена церква, річки, міст. Я зображила також Іршаву, бо церква, будиночки, дерева, доріжки, і там дитинка, батько і мама. У громаді дбатимуть про покращення умов задля впровадження мобільності, кажуть у Іршавській міській раді. Інфраструктура мобільності – це не лише наявні дороги та обслуговування автомобільного руху. Вирішальне значення має вдосконалення наявної та створення нової інфраструктури, яка б заохочувала до використання альтернативних видів пересування. Загалом заходи Європейського тижня мобільності відбудуться у понад 1700 містах та селищах 39 країн Європи. Далі в нашому випуску інформація про ще одну подію. СБУ затримала депутата Рахівської міської ради, причетного до організації нелегального переправлення чоловіків призовного віку за кордон. За 4,5 тисячі доларів посадовець допомагав військовозобов'язаним уникнути мобілізації, пропонуючи їм нелегальний перетин кордону до однієї з країн ЄС. Для здійснення цієї схеми він залучив місцевих жителів, які добре знали прикордонні території та виконували роль супроводжуючих. Співробітники СБУ затримали депутата під час отримання коштів за черговий трансфер. Триває розслідування для встановлення всіх причетних. Йдеться про депутата Рахівської міської ради від партії «Слуга народу» Владислава Круцкова. Правоохоронці затримали 37-річного мешканця Бергівщини, який під час сварки вдарив батька кухонним ножем. 63-річний чоловік від отриманої травми помер на місці. Сину загиблого чоловіка загрожує до 15 років ув'язнення. Про це повідомила поліція Закарпаття. У неділю, 22 вересня, до поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що у селі Мідяниця Бергівського району син заподіяв батькові смертельне ножове поранення, пише поліція. Як виявили правоохоронці, під час сварки 37-річний мешканець Мідяниці вдарив кухонним ножем свого 63-річного батька. Чоловіка затримали правоохоронці, він зізнався в скоєному злочині і наразі перебуває у СІЗО. Йому повідомили про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Зараз затриманому загрожує до 15 років позбавлення волі. Прикордонники відділення Заболоття Мукачівського загону затримали 5 жителів Закарпаття, які намагалися незаконно перетнути кордон з Румунією поза офіційними пунктами пропуску. Чоловіки, вік яких не повідомляється, вирішили обійти прикордонні пости, обравши рівнинну ділянку державного кордону в надії непомітно потрапити на територію сусідньої держави. За 500 метрів до державної лінії порушників помітив і затримав прикордонний наряд. Після затримання всіх 5 доставили в найближчий прикордонний підрозділ для з'ясування всіх обставин і мотивів їхніх дій. Щодо затриманих складено адміністративні протоколи за статтею 204.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, незаконний перетин або спроба незаконного перетину державного кордону України. Матеріали справи передані до суду, який прийме рішення щодо міри покарання для правопорушників.
на гумовому човні через Тису. У такий спосіб чоловіки планували дістатися Угорщини. Щоб бути менш помітними, чоловіки висунулися вночі. Взяли човен та рухалися в бік кордону, де й були затримані. За тур один заплатив 12 тисяч доларів, інший – 4 тисячі. 7 тисяч доларів повинен був доплатити згодом. Ще двоє домовилися про 11 тисяч доларів. Меморіал Кларі Балок з'явиться незабаром в Ужгороді. На брифінгу в прес-центрі Закарпатської ОВА анонсували урочисте відкриття меморіальної дошки народній артистці України. Також ішлося про підготовку до події, розробку скульптури та організаційні моменти. 25 вересня урочистості заплановані у день 79-річчя Закарпатського народного хору, де працювала мисткиня. З нагоди події відбудеться також благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Детальніше про це Ірина Ковальчук. Меморіальну дошку народній артистці України Кларі Балух урочисто відкриють 25 вересня в Ужгороді о 15-й годині символічно біля філармонії. Адже тут працювала і виступала легендарна балетмейстерка та постановниця. Все своє творче життя, це понад півсторіччя, віддала Закарпатському народному хору. Це день народження Закарпатського народного хору, і цього року виповнюється якраз 79 років від дня створення нашого колективу. На наступного року ми будемо відзначати славний ювілей 80-річчя. І якраз в цей день ми запланували надзвичайно гарну подію, мистецьку подію. Вона є така історична подія для нашого краю, я думаю, не тільки для нашого краю, а й для такої мистецької спільноти, еліти всієї України. Це відкриття пам'ятної дошки балетмейстру-постановнику, народній артистці України, легендарній Кларі Балох. Клара Балох залишила по собі вагомий творчий внесок, який по праву вважається культурним надбанням не лише Закарпаття, а й всієї України. Тепер такий нелегкий час, у час військової агресії Росії проти України, потрібно нам вчити наших дітей, нашу молодь, зберігати і любити свої традиції, тому що ми маємо історію, ми маємо свої традиції, які ми маємо зберігати для прийдешніх поколінь. Головними такими спонсорами і меценатами відкриття цієї дошки є Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород та благодійний фонд «Закарпатський народний хор». І, звичайно, весь колектив доклався дуже багато для того, щоб була відкрита ця пам'ятна дошка. Від задуму до втілення ідеї у реальність непростий шлях пройшли ініціатори меморіалу. Готувалися дуже довго. Ми планували це зробити на 95-річчя і про це проговорювали, але так як процедура, вона непроста, виготовлення дошки, далі пройти всі інстанції. І нарешті ми це зробили. Дійсно, з молодим скульптором, який запропонував дуже цікаву ідею, разом з Наталією Йосиповною. У народній вишиванці та з виразом обличчя, що відображає енергійну і життєрадісну вдачу. Така концепція меморіалу продумана до дрібниць. Створив її скульптор Іван Цубина. Задум полягав у зображенні Клари Балох більше як хореографа, аніж танцюристки. Адже в цьому її найбільше надбання. Постать Клари Балох для мене асоціюється з життєрадісністю, енергією і любов'ю до справи, якою вона займалася. Тому працювати над її образом і композицією в цілому було дуже цікаво. Надихався головним чином, слухаючи народні пісні і переглядаючи танці народні закарпатські у виконанні Закарпатського народного хору. І також я спілкувався з тими, хто знав Клару Федорівну особисто. Наталія Йосипівна надала мені ряд фотографій, також розповіла трошки про життєвий шлях, про особистість, про творчість. Благодійний концерт на підтримку ЗСУ презентують на урочистостях. Залучені до програми творчі колективи з усіх куточків Закарпаття. Понад 50 номерів відтворять за хореографію саме Клари Балох. Також буде о 12:30 божественна святкова літургія у Хрестовоздвиженському соборі. За результатами національного мультипредметного тестування сайт «Освіта.ua» сформував щорічний рейтинг загальноосвітніх шкіл Ужгорода 2024. У ньому представлені 28 закладів середньої освіти обласного центру Закарпаття. Перше місце у рейтингу кращих шкіл міста посів Ужгородський ліцей імені Августина Волошина, який у 2023 році був на другому місці. Про це освітній заклад не увійшов до рейтингу топ-200 шкіл України. За підсумками національного мультипредметного тесту,
Тобто він зайняв 206 місце. На другому місці – Ужгородський ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка, який у 2023 році був першим. У рейтингу найкращих шкіл України він займає 226 місце. Третім в Ужгороді є науковий ліцей Закарпатської обласної ради, п'яте місце у місті 2023 року і 402 у загальному рейтингу шкіл України. Найгіршими результатами мультипредметного тесту були в Академії культури і мистецтв Закарпатської обласної ради, ДНЗ «Ужгородський центр професійно-технічної освіти» та в Ужгородському вищому комерційному училищі Державного торгівельно-економічного університету. Портал «Освіта.ua» зауважує, що учні частини шкіл через воєнні дії залишили свої регіони і продовжували навчання онлайн в інших областях України або за кордоном. Це могло повпливати на рейтингову оцінку того чи іншого закладу. На центральній площі Мукачева пластуни урочисто склали присяги і провели благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Разом з пластунами з Тересви та Берегова мукачівські пластуни зібрали понад 15 тисяч гривень на дрон для захисників. Його назвали «Скоп», і вже на днях він полетить з допомогою нової пошти до закарпатців, що тримають фронт, аби ми могли мати тут, в тилу, такі свята та ярмарки, розповіли на сторінці «Пласт Мукачево». Новий пластовий рік відкрили урочистим складанням присяги, церемонією пов'язання хусток, іменування та відзначення у пласті. Пам'ять пластунів та всіх тих, хто віддав життя за Україну, вшанували хвилиною мовчання. Спортсмени з клубу «З Дубового» та «Нересниці» здобули перемогу на чемпіонаті України з ММА, креплінгу та К1 кікбоксингу. Команда спортсменів клубу здобула переконливу перемогу на чемпіонаті України з таких видів спорту, як ММА, креплінгу та К1 кікбоксингу. Їхній успіх став справжньою гордістю для клубу та всієї спортивної спільноти. Про це інформують у Дубівській громаді. Ось результати. Мирон Попович здобув перше місце в ММА та перше місце в греплінгу, продемонструвавши виняткову майстерність у обох дисциплінах. Василь Мезей став чемпіоном у греплінгу, а також здобув друге місце в ММА, продовжуючи свої успішні виступи на національному рівні. Діана Маджара здобула перемогу, посівши перше місце в ММА та не зупинилася на цьому, виборовши друге місце у греплінгу. Максим Марційчук виборов перше місце в К1 кікбоксингу та друге місце в ММА, підтвердивши свою багатогранність і силу у різних бойових мистецтвах. Ці видатні досягнення є свідченням високого рівня підготовки спортсменів та майстерності тренера. Підготовка команди вкотре підтверджує, що наполеглива праця та відданість справі приносять високі результати та найперспективніших змаганнях країни. Заслужена художниця України Наталія Сіма Павлишин презентувала персональну виставку у Музеї архітектури та побуту в Ужгороді. Понад три десятки картин у експозиції під назвою «Жінка і море», яку мисткиня присвятила своїй матері, яка б могла відзначити цьогоріч 100 років. Наталія Сіма Павлишин – членкиня Національної спілки художників України, лауреатка обласної премії імені Йосипа Букшая та Адарбельта Ерделі в галузі образотворчого та декоративно прикладного мистецтва. Про її творчий доробок детальніше у сюжеті. «Жінка і море» – персональна виставка знаної мисткині Закарпаття з когорти Національної спілки художників України Наталії Сіми Павлишин відкрила свої двері в Ужгороді. Тематичну експозицію розгорнули у одній з виставкових зал у Скансені. Приємно здивовані такою гарною виставкою, чудовими роботами. Дуже приємно вражені і все дуже сподобалося. Виставка є дуже емоційна. Коли стає сумно, коли стає тривожно, то завжди беручи філіжаночку кави, сідаєш навпроти картини і наповнюєш себе цими просторовими емоціями. З пані Наталією хочеться зустрічати солодкий ранок, мати гарний сонячний день і мати теплі, дрімотні, приємні вечори. Це надихає. Ви знаєте, нам зараз, коли є так важко, зараз в цьому періоді, коли сумуток, коли гинуть тисячами люди, коли падуть бомби, нам дуже треба ці емоції, нам дуже треба ці краски. Майже три десятка робіт у різних жанрах і техніках презентувала заслужена художниця України. У творчому доробку роботи останніх 5 років. Здебільшого це портрети жінок.
цікава тема. І тут зараз накопичений дуже серйозний матеріал, який претендує на визнання, на похвали. Має дуже свій такий специфічний погляд на життя, на картину життя. Наталка дуже багато подорожувала, вона дуже багато бачила. Я лише згадую серію робіт «Подорож по Тібету», то, що було 12 років назад, але вже тоді вона запам'яталася дуже серйозним підходом до свого мистецтва, яке вона пропускає через себе, і у неї дуже непогано виходить. Серед картин – портрет доньки авторки, а також «Моя бабка», написаний художницею ще в студентські роки, з якої фактично починалася її перша виставка. Експозицію авторка присвятила пам'яті матері Варвари, якої немає вже чверть століття, а могло б цьогоріч виповнитися 100 років. Щоправда, її портрет мисткині написати не встигла, проте в такий спосіб виразила вдячність за творчу підтримку. Я безкінечно вдячна своїй мамі за все, за те, яка вона була, за те, яка я у неї, за те, як вона нас взагалі всіх дітей виховувала, яка вона була інтелігентна, вона всередині жила, і в неї така внутрішня культура, інтелігентна, любяча, скромна, розумна, мудра, проста жінка селянська, не освічена, але дуже мудра. Щаслива, що я змогла цю виставку зробити і що я змогла цю виставку присвятити своїй мамі. А чому море? Це не тільки про море. І це не жінку на морі, це і просто море, і просто жінка, і квіти, і взагалі море емоцій, море відчуттів, море переживань. Бо так, як я в житті. Відкрили виставку урочисто у колі друзів та шанувальників живопису Наталії Сіми Павлишин. За вагомий внесок у розвиток образотворчого мистецтва краю вручили художниці почесну грамоту Закарпатської обласної ради. Таким повідомленням завершує випуск новин понеділка. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу і спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. І побачимось на цьому ж телеканалі вже завтра. Бувайте!